Час новин на 9 каналі. У студії Олена Кальянова. Мої вітання глядачам. У нашому випуску мова йтиме про події в регіоні. І зараз коротко про головне. Уряд продовжив адаптований карантин до серпня. Кількість хворих на коронавірус в Україні зростає. Мешканці будинку на проспекті Богдана Хмельницького у небезпеці. Через постійні підтоплення будинок почав просідати. Медики Дніпровського центру первинної допомоги номер 4 мітингували, проте керівниця закладу протест заперечує. Уряд продовжив адаптований карантин до серпня через зростання кількості хворих на коронавірус в Україні. 4853 людини захворіли на COVID-19 за останні 7 днів. І це найбільше число за весь період пандемії. У місті та Дніпропетровській області за останню добу виявили 8 хворих на коронавірус. Наявність інфекції підтвердили у 3 мешканців Дніпра та по одному у Кривому Розі і Павлограді. Ще 3 випадки хвороби зареєстрували у Широківському районі. Несмотря на то, что в Украине, в общем-то, как бы мы видим очередной антирекорд, да, сегодня по инфицированности, то у нас ситуация достаточно стабильная. Но она, я повторяю, я каждый раз, когда встречаюсь с журналистами, я говорю, что ситуация всегда зыбкая. Кабмін розгляне оновлений підхід до адаптивного карантину, який передбачає посилення карантину у певних регіонах, якщо цього вимагатиме ситуація. Прем'єр-міністр анонсував постанову, яка змінить початок графіку роботи в окремих сферах, щоб розтягнути години пік у громадському транспорті. Він також закликав міських голів випустити максимальну кількість громадського транспорту на маршрути, за необхідності розробити нові, щоб люди не стояли у чергах і не їхали у переповненому транспорті. Червня прокуратура Дніпропетровської області направила до суду обвинувальний акт щодо 6 учасників організованої злочинної групи. Їм інкримінують кілька важких злочинів. Викрадення людей, вимагання у них грошей, викрадення автомобіля, незаконне поводження із вогнепальною зброєю. За даними слідства, у січні цього року учасники угруповання напали на 2 місцевих жителів у селі Мар'янське Апостолівського району. Підозрювані погрожували вогнепальною зброєю та помістили жителя села і його приятеля в автівку, де вимагали гроші. Чоловіки віддали зловмисникам 60 тисяч гривень. Уже у лютому озброєні чоловіки заволоділи автомобілем і грошима мешканця Дніпра. Посадили його на заднє сидіння свого автомобіля, але під час руху заручнику вдалося привернути увагу патрульних поліцейських. Лідер угруповання порушив правила безпеки дорожнього руху та скоїв наїзд на пішоходів. Один із них загинув на місці. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання одного із фігурантів правоохоронці виявили та вилучили пістолет. Судовий розгляд кримінального провадження триває. У березні 2020 року прокуратура також направила до суду обвинувальний акт щодо організатора злочинної групи за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Дитячий майданчик замість тиру. На жилмасиві Тополя підлітки влаштували стрілянину. За попередньою інформацією, близько 11 вечора 15 червня 3 хлопців стріляли із пневматичної зброї у бік проїжджої частини. Згодом палили по пляшкам і банкам. Інформацію повідомили користувачі сторінки «Тополь-123» у Фейсбук. За словами місцевих, на зауваження відреагували ненормативною лексикою та погрозами. Наряд поліції налякав юних зловмисників. Виявити стрілків допоміг чек на купівлю пневматичного пістолета. Зброю придбали в одному із магазинів міста по клубній іменній карті. Стрілків пізнали і місцеві по фотографії у Фейсбуці. Неодноразово, кажуть, бачили цих підлітків у різних дворах району. Один із свідків написав заяву у поліцію. Ведеться слідство. Правоохоронці вже встановили, що до вказаного інциденту можуть бути причетні 2 осіб.
найближчим часом він буде запрошено до відділення поліції. Один з учасників, можливих учасників, є повнолітній, інший – неповнолітня особа. Після перевірки буде надана правова кваліфікація в вказаній події. Мешканка Кам'янського перебуває у важкому стані. У Дніпропетровській лікарні Мечникова під час негоди на неї впало дерево. Пані Ірині 55 років, коли сталася трагедія, вона йшла додому. Більше нічого не пам'ятає. У реанімацію обласної лікарні імені Мечникова вона потрапила із черепно-мозковою травмою, переламами 4 хребців та обох кісток гомілки. Наразі пацієнтка у свідомості, почала говорити. Від негоди постраждала ще одна мешканка Кам'янського – 32-річна Катерина. У неї відкрита травма черепу, перелом ключиці і лопатки. Жінка отримала необхідну медичну допомогу і попросилася додому, до дітей. За словами медиків, її життю нічого не загрожує. В Ірині ситуація складна і в більшій степені вона зв'язана із тяжким ударом по голові, тому що вона даже плохо вспоминає ті моменти житті, які відбувалися раніше. Ми зробили репозиції і скелетне витяження. Там ситуація крайне неоднозначна і дуже хочеться, щоб вона розрішилась в пользу її здоров'я. Дайте дітям ліки. Десятки батьків разом із дітьми, хворими на ювенільний ревматоїдний артрит, 17 червня вийшли на акцію протесту під стіни обладміністрації. Мітингарі розповідають, від держави не отримують препарат «Хуміра» уже 7 місяців. Усі запаси вичерпалися, а припиняти лікування не можна. Детальніше про ситуацію, що склалася, дізнавалися наші журналісти. Дайте дітям ліки! Дайте дітям ліки! Дайте дітям ліки! Дайте дітям ліки! Пані Ірина на мітинг прийшла із сином. У Ярослава ювенільний ревматоїдний артрит. Хуміра – один із необхідних препаратів, аби хлопчина був звичайною дитиною. Дитини опухають всі сустави, він не може рухатися. У нас, коли все починалося, дитина просто перестала ходити повністю. А ще у нас артрит потягує за собою глазки. Катаракта обох глаз, увеїд. Тобто без цього препарату дитина може в будь-який момент і осліпнути. Якщо дитина приймає цей препарат, вона веде звичайний образ життя. От як ви самі можете в цьому вбідитися. Онука пані Любові Аліна тільки-но повинна розпочати терапію. Розповідає, нещодавно на руках носила дівчинку в лікарню. Колоти треба, каже пані Любов, постійно. Я сиділа возле неї, я її носила в туалет, везде, повсюду, вона не могла ходити. На даний момент вона стала двигатися. От у нас був такий, не було лікарства, вона пару днів не прийняла. Тут же пішла отечність, тут же, понимаете, це препарати, які потрібно приймати постійно. Я розумію, що, може бути, невозможно її там всім до. Ну, нас же не так много, нас 57 чоловік. Неужели нельзя как-то помочь? Наразі в Дніпропетровській області дітей з ювенільним ревматоїдним артритом близько 60. Мітингарі стривожені. Усі такі пацієнти незабаром можуть просто осліпнути і опинитися у інвалідному візку. Листи до МОЗу та візити до міських чиновників результатів не дали, розповідає організаторка Ірина Минко. Прийшли під стіну ОДА просити про допомогу. МОЗ взагалі там, вони так настільки все затягнуто і непонятно. Нет денег, даже дети поставок. Обласні городські бюджети на це время должны взять на себя именно ответственности о поставке этих препаратов и закупки на наших детей. Врешті до мітингарів вийшла представниця обласного департаменту охорони здоров'я. Начальниця відділу лікувально-профілактичної допомоги Наталія Шмалько каже, закупити необхідні ліки область не може, не дозволяє закон. Согласно національного приліку, цих медикаментів нет. В списке медикаменты можно закупать по занацпереликам, если они не входят в закупки, которые проводит министерство по международным программам. Эти препараты вынесены именно в международные закупки, поэтому нам тоже не разрешается это.
Мы на сегодняшний день инициировали письмо в министерство, чтобы нам дали график поставок. Теперь мы должны услышать от министерства предложение, или когда привезут эти препараты, или что они нам дозволяют за местный тогда бюджет произвести эту процедуру. Что ему объяснить, что нету ничего? Пожалуйста, обратитесь к Криворожане, к Вилку, обратитесь к Днепропетровске, к Филатову. Обращались, все посылают вам. А почему? Это не система здравоохранения вам бы деньги выделили, а система социальной защиты. Это можно принять на своем местном уровне, потратить эти деньги, вот и все. Тож, поки чиновники жбурляють орфанних пацієнтів з однієї установи в іншу, запаси необхідних ліків вичерпуються. А в декого їх уже немає. Що робити, батьки не знають, але діють. Зібрали підписи і надіслали офіційного листа до голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Дев'ятий канал слідкує за подальшим розвитком подій. Кирило Бережний, Олександр Наумов. Новини Дев'ятого каналу. У Дніпрі комунальники вимагають у власників гаражів перефарбовувати їх у світло-сірий колір і навести лад на прилеглій території. Відповідні смс-повідомлення люди отримали на свої мобільні телефони від КП «Благоустрій» міської ради. Сірий колір в адміністрації міста обрали не випадково, це колір інфраструктури більшості комунікаційних елементів Дніпра. Руслан Мороз, начальник інспекції з питань благоустрою, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук, що більшість власників навіть офіційно оформлених гаражів не виконують умов договору і не стежать вчасно за своїм майном. Тож на виході маємо кольорову какофонію. У загальній масі зелені, сині, червоно-коричневі та навіть сріблясті гаражі. Чому терміново? Та тому, що з тих пір, коли ви, підписуючи договір, зобов'язалися утримувати прилеглу територію в порядку і своєчасно фарбувати свій гараж, пройшло від півтора до двох років. Конкретні терміни не встановлювали свідомо. Розуміємо, що у кожного є свої обставини. Будь ласка, повертайтеся з гостей, відпусток, дач, візьміть граблі, віник, пензлик і зробіть красу на маленькій території, замість того, щоб шукати причину, аби цього не робити. Медики провели акцію протесту біля Дніпровського центру первинної допомоги номер 4. Близько 10 осіб із плакатами зверталися, зокрема, до президента Зеленського. Одна із працівниць тримала плакати з написом «Лікарі, люди, ми просто хочемо працювати». Чому медики обурилися – невідомо. В установі причини та вимоги працівників ніяк не пояснили. Директорка центру первинної допомоги номер 4 на знімках з подій працівників закладу впізнала, але менше з тим, запевняє, мітингу не було. У прес-службі міської ради від коментарів утрималися та порадили направити журналістський запит. Я вам никаких комментариев давать не буду. А те люди, которые бастовали, тоже у нас не было никаких здесь забастовок. Митингов у нас не было. Это ваша поликлиника или не ваша? Вот фотография, это ж ваша? Ну, это наш центр, да. Нет, они не хотят комментариев давать. Все информацию через департамент охраны здоровья. Чотири сучасні апарати ШВЛ експертного класу отримала обласна клінічна лікарня імені Мечникова. Дніпропетровська область поки єдина, що має таку медичну техніку. Її замовляли ще наприкінці березня. Останні два тижні тривали жорсткі перемовини із виробником із Китаю. Загалом замовляли близько 20 апаратів. Решта має надійти до кінця року. Ціна за один ШВЛ складає майже 700 тисяч гривень. Переваги нових апаратів у тому, що вони бачать своїх пацієнтів, аналізують кожен його подих і миттєво приймають рішення, щоб в повній мірі забезпечити мозок людини киснем. Іншими словами, кажуть фахівці, це робот, який здатний працювати навіть роками. 5-7 апаратів ШВЛ не вистачає сьогодні в обласній лікарні, аби забезпечити кожне реанімаційне ліжко. В Україні це наша амбіція, щоб наша і лікарня, і область мала найвищий сервіс медичного обслуговування в Україні. Ми для цього маємо і професіоналів, які цим керують, і медиків, і розуміння обласної влади, що треба підтримувати і орієнтуватися на кращі взірці медичної техніки і апаратури.
Щойно злива, так мешканці будинку на проспекті Богдана Хмельницького уявляють себе у Венеції. Але замість уславлених венеційських каналів тут сувора реальність і небезпека. Дощова вода затікає у під'їзди, будинок почав просідати, так здається людям. Мешканці зверталися по допомогу до міської ради, але чому цю проблему досі не можуть розв'язати, з'ясовували мої колеги. Здесь води було в під'їзді, а здесь... Вот полностью вот так стояла, вот прям до вот этого бортика. До вот этих вот ступенек полностью оно все. То есть вот это все было залито абсолютно полностью. И мы тут по доскам вот так вот плавали. Венеция была. Плавали мешканці будинку на проспекті Богдана Хмельницького, 30А, після п'ятничного дощу. А калюжа навіть із літньою спекою не висохла за 4 дні після зливи. Коли ось тут машини проїжджають, ось ця лужа перед під'їздом, все потім знову зливається. Калюжа, кажуть місцеві, їм уже як рідна, а ось те, що вода тепер л'ється у під'їзд, стало несподіванкою. Я писала на горячую линию Филатову в Фейсбуке. Мне вчера перезвонили буквально перед вами, сказали, что это не в их компетенции. Представниця ОСББ розповідає, з цим питанням неодноразово зверталися до міської ради. Комунальне підприємство гідроспоруди лише констатувало. Мережа зливної каналізації відсутня. Для вирішення питання з водовідведення потрібна розробка проєктно-кошторисної документації та виділення додаткового фінансування. Із цим вироком люди просили гроші на ремонт, але все безрезультатно. Готові б, може, і самі зробити, але... Обіцянки були, крім обіцянок, на жаль, мало що відбувається. Ми не можемо цим займатися навіть юридично, бо ми не упорядковуємо цю територію. Нам належить тільки будинок, прибудинкова територія належить місту. І поки з ремонтом зволікають, будинок повільно просідає. Десь приблизно года два назад. На кухні, да, косметичний ремонт, ми там і побілили, і у нас вже от по потолку трещини пішли по стінам. Лично я обращалась на гарячу лінію нашої городської міської ради Філатова. Ответ пока без результату, пока розглядається, і постійно мій ответ перекидають на какие-то різні департаменти. Боїмося, щоб не було трагедії і щоб ми не остались без жилья. Щодо розробки проєкту водовідведення та фінансування, 9-й канал надіслав два інформаційні запити до міської ради. Адже протягом 2 днів на наші повідомлення до прес-служби так і не відреагували. Один запит на ім'я директора КП гідроспоруди Валентина Лазарева, інший на ім'я міського голови Дніпра Бориса Філатова. Відповідно до закону, відповідь на інформаційний запит ми маємо отримати протягом 5 робочих днів. Оля Василець, Руслан Герасименко та Ілля Ломовський. Новини 9-го каналу. 17 червня уряд розглянув питання основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання в умовах карантину. Соцмережами і медіа ширяться чутки і припущення щодо скасування ЗНО-20. Маємо пряму мову прем'єр-міністра із засідання уряду 17 червня. Денис Шмигаль не бачить підстав не проводити іспити у формі тестування. Треба сьогодні розставити крапки, прокоментувати ситуацію стосовно ЗНО, аби уникнути політичних пересмикувань та чуток, які зараз активно поширюються. Наразі немає жодних підстав, щоб його не проводити. ЗНО відбудеться за визначеним планом, зрада відмінена, ніякого повернення корупції у вузи шляхом скасування ЗНО не буде. Наші діти повинні мати рівнозначний доступ до освіти, і вони його матимуть. Хочу уточнити, що законопроект не скасовує обов'язкового ЗНО, як пишуть медіа. Він робить добровільною здачу державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Виконуючи обов'язки міністра освіти Любомира Мандзій також підкреслила, що кошти, які абітурієнти заздалегідь сплатили за пробне ЗНО, будуть повернені. Виплата коштів учасникам пробного зовнішнього незалежного оцінювання найближчим часом буде здійснюватися через відділення Приватбанку. Учасники пробного ЗНО отримають повідомлення від банку з інформацією про зарахування коштів тим, у кого є картка,
або ж про те, що картка з коштами чекає їх у найближчому відділенні Приватбанку. І на цьому інформація випуску вся. На продовження інформаційного блоку у нас буде актуальне інтерв'ю. У студії буде заступниця голови Дніпропетровської ОДА Ірина Грицай. Дочекайтеся подробиць. Зараз прогноз погоди послухайте і зустрінемось знов у цій студії. До зустрічі.